Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я майже щодня ділюся цікавими рецептами. Продовжуємо тему начинок для рулетів, пирогів, пиріжків та налисників. Майже всі вони доволі економні, але дуже поживні і по-справжньому прикрашають страви, додаючи їм привабливості та ситності. Отже, для приготування начинки з гречкою та грибами потрібно взяти 200 грамів крупи, ретельно її промити, далі висипати її до каструлі та залити водою 1 до 2. На 200 грам крупи 400 мл води. Доводимо гречку до кипіння і варимо 15 хвилин при закритій кришці. Охолодити. Готову крупу перемолоти за допомогою блендеру. Потім на пательню наливаємо 2 столових ложки олії та смажимо 2 цибулини, нарізані кубиками. Коли засмажка готова, висипаємо її в окрему миску. Після цього у ту ж саму пательню знову наливаємо 2 столових ложки олії та всипаємо 3 натертих морквини. Цей варіант можна замінити загальним обсмажуванням цибулі разом з морквою. Подивіться, що я витягнула з холодильника. Це заморожені опеньки. Колись я особисто їх підготовила та заморозила. Покроковий процес можна подивитися в одному з моїх відео. І ось зараз я беру один пакет, там рівно 300 грамів. На пательню вливаємо 1 столову ложку олії та обсмажуємо на ній заморожені опеньки зовсім трішки. А зараз всі інгредієнти з'єднуємо разом. Мелену гречку, засмажку овочеву та гриби. Розмішуємо до однорідності, додаємо 1 чайну ложку солі, чорного перцю за смаком, знову міскуємо. Ось і все, начинка готова. Приготування не потребує багато часу, а задоволення від вживання пиріжків або вареників з такою начинкою буде величезним. Крім того, це дуже корисно. Наприклад, у Греції є всі необхідні організму мікроелементи та вітаміни. Тому регулярно вживати цієї крупи у різних поєднаннях дуже важливе для здоров'я. Рекомендую приготувати таку начинку та використати її у стравах, які любите ви і ваша сім'я. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про оновлення у кулінарному блозі. Смачного та продуктивного вам дня!